Добрий день! Сьогодні ми хочемо показати наші торгові приміщення в логістичному центрі «Порт». У нас є 4 черги торгових приміщень. Одна черга вже здана та готова до в'їзду. Інші 3 черги будуть здані в експлуатації цієї осені. Тож ходімо, подивимося вже на готові приміщення. Торгові приміщення площею 60 метрів квадратних мають власний фасадний вхід та місце для рекламної вивіски. Великі панорамні вікна виконані з алюмінієвого профілю з мультифункціональним склопакетом. Площа приміщення складає 60 метрів квадратних, висота стель – 3,5 метри. До приміщення підведені всі комунікації – електропостачання, вода та каналізація, опалення від центральної котельні комплексу, системи пожежної сигналізації та інтернет. Щойно ми оглянули приміщення без ремонту. А так може виглядати ваше приміщення з ремонтом. Обирайте торгові приміщення «Порт» для розвитку власного бізнесу та вигідну інвестицію, як здачу в оренду. Чекаємо на вас у «Порт Львів».